Михайло Лисенко прокоментував ситуацію з викраденням металевих меморіальних табличок, барельєфів та пам'ятників. Таких протягом останнього місяця було чимало. Крадії цуплять пам'ятки через цінність кольорових металів, аби потім здати їх на металобрухт. Михайло Лисенко каже, більшість табличок і барельєфів на балансі районних рад. Аби мешканці краще стежили за цими об'єктами, їх, тобто об'єкти, треба перевести у власність ОСББ. Тим часом із пунктами прийому металобрухту також проводять виховні бесіди, щоб не приймали цінні раритети або вимагали довідку про їхнє списання з балансу міста чи району. Втім, є і нелегальні точки прийому. За ними має стежити поліція. Скупка металолому, наскільки мені відомо, це діяльність ліцензірована. Тобто на нього требується ліцензія. І з юридичної точки зору в законі не написано, що ви не можете приймати каналізаційні люки, що ви не можете приймати пам'ятники, що ви не можете приймати задвижки. С реальной точки зрения мы проводили ряд переговоров и с сотрудниками правоохранительных органов, а также собственниками некоторых крупных подобных организаций. Мы отправили своих несколько человек с поломанными люками. Крупные никто не купил. Мелкие, которые работают во дворах, в АНД-районе, непонятно где, вы же прекрасно понимаете, уследить невозможно, это не наша функция.